Повідомляється, що одну крилату ракету і одного шахеда збили сили протиповітряної оборони. Яка ситуація нині у Хмельницькому? Так і чи є влучання і куди, якщо можна саме сказати? Так. Ну, власне, з ночі розпочався черговий терористичний напад на Хмельницьку область. В нас вночі було влучання в об'єкт критичної інфраструктури в межах області, в межах Шепетівського району. Шахедом було, власне, влучання. Ну, а вже вранці, коли от розпочалася ця велика повітряна тривога, знову значна частина ракет, шахедів прилетіло до нас. Дійсно, підтверджую ту інформацію, яку ви озвучили. В межах Хмельницької області сили протиповітряної оборони збили одну крилату ракету, збили одного шахіда. Ну, але, на жаль, так само є і влучання. Одна з ракет прилетіла в один з об'єктів критичної інфраструктури нашої Хмельницької територіальної громади. Це вже п'ятий, здається, терористичний обстріл об'єктів критичної інфраструктури за останні місяці. Об'єкт суттєво пошкоджений, постраждалих, дякувати Богу, немає. Є пошкоджені житлові будинки, кілька десяток вікон пошкоджених, є пошкоджені дахи. Частина міста, десь приблизно 50%, зараз без електроенергії. Ну, але завдячуючи тому, що ми активно готувалися, ми з теплом, наші всі котельні працюють, частина працює на централізованому електропостачанні, частина на генераторах і когенераційних установках. Ну і понад 90% споживачів з водою і з робочою каналізацією теж і на автономному режимі, і через централізовану подачу електроенергії. Не працює частина світлофорів, не працює електротранспорт. Дуже оперативно і швидко Державна служба з надзвичайних ситуацій ліквідувала пожежу. Я думаю, що, дасть Бог, ми швидко зможемо все відновити. Зважаючи на теж трохи морозну температуру, будемо з водою, з теплом точно і на 100%, з електрикою. В принципі, можливі перебої, суттєві перебої. До цього треба готуватись, тому що влучання не тільки в нас. Влучання, я вже сказав, і в Шепетівському районі, це наша область. Ну і, як ми знаємо, є влучання і по інших областях, теж в критичну інфраструктуру. І це буде мати, на жаль, негативні наслідки. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а зв'язок, і не тільки мобільний, а й інтернет у тому числі, він напряму залежить у Хмельницькому так само від електроенергії? Чи тут робота проведена по тому, щоб в незалежності від того, відсутнє тимчасове світло чи присутнє, бодай мінімально, бодай от цей мобільний зв'язок без інтернету, він був, або ж можливо і з інтернетом, там за рахунок тих самих генераторів, за рахунок акумуляторів додаткових? Власне, з жовтня оператори мобільного зв'язку, які є паралельно операторами інтернет-зв'язку, а також провайдер інтернет-зв'язку, побачив, що перші терористичні атаки в жовтні, над тим працювали. І ситуація в нас суттєво краща, ніж була там під час перших терористичних атак. Незважаючи на влучання, в нас працюючий інтернет, працюючий мобільний зв'язок, так він з перебоями, так він десь місцями гіршої якості, так є місця на території громади, де він відсутній взагалі. Ну, але тим не менше, ми зі зв'язком і з інтернетом, ситуація набагато краща, ніж то було, наприклад, в жовтні-листопаді. Тому що ми побачили в жовтні-листопаді, де є прогалини, ну, їх фактично всі відпрацювали. І якщо раніше, після влучань, ми залишались повністю без води, зараз ми понад 90% споживачів водою забезпечені. Якщо раніше в нас зупинялися котельні майже всі, то зараз ми фактично тепло подаємо повністю абсолютно всім споживачам, скажімо, забезпечуючи повністю. Ну, до цих терористичних атак, а це не що інше, ніж відкритий тероризм, тому що вночі в Хмельницькому було мінус 12, і мінус 12 бити по критичній інфраструктурі – мета одна. Да? Тобто це заморозити цивільне населення. Дітей, лікарні, садочки, школи, стареньких людей і так далі. Це навіть терористами, напевно, не варто називати, це якийсь новий термін придумувати в історичній історіографії для цієї нечисті, яка така дозволяє собі робити в мінус 12, мінус 14. Але ми вистоїмо, ми стаємо тільки сильніші, ми вистоїмо і цю нечість обов'язково переможемо. Я тому спасибо.